Владислав питає, як контролювати вагу доставки сипучих матеріалів? Коли привозять мокрий пісок, виходить, я плачу за вологу, а не за матеріал. Ну, Владислав, ви знаєте, життя так влаштовано, що ви можете його витратити на контроль, на ругань, на розборки. А можете витратити свій час на те, щоб заробити гроші, познайомитися з порядною людиною, от, купувати пісок, наприклад, не в тоннах, а в метрах кубичних. Значить, друзі, я скажу вам так, що неможливо все проконтролювати. Неможливо. І тут виникає питання, наскільки це варто. Розумієте? Більшість людей, вони намагаються придбати дешевше. А я вже багато разів казав, що я рахую кошториси, ми приймаємо участь, замовники влаштовують тендери, та вони беруть наш кошторис, беруть кошторис інших, порівнюють там і так далі. І якимось чином, якимось чудом, хто би як кошторис не написав, а на сьогоднішній день будинок коштує, коробка коштує $800 метр квадратний. Все. Хто б не працював, хто б ще не робив, а вона коштує $800 метр квадратний. Збудований будинок на продаж, або збудований він індивідуально для людини. Все одно. Все одно. Тому від того, що ви вирахуєте або зважите, що вам привезли піску на 2 відра менше, вибачте, ви нервів витратите більше, ніж той пісок вартує. Я кажу вам відверто. Вам треба турбуватися не за кількість піску, котру вам привезли. Вам треба турбуватися за якість, як будуть використовувати цей пісок. От за це треба турбуватися, за якість рішень і так далі. Тому що вартість піску в загальному кошторисі – це копійчини. Просто копійчини. А будинок, котрий сирий, мокне від дощу, тягне вологу з ґрунту, тріскається. Вибачайте, це вимірюється в сотнях тисячах доларів. Просто. Тому тут вам вибирати, вартує воно того, щоб собі мізки за це виносити чи ні. Значить, я, знаючи якби вагу піску, я знаю, що середня вага піска 1,6 тонни. 1,6 тонни на метр кубічний. Є таке поняття, як коефіцієнт розрихлення. Тобто, що це таке? Це коли ґрунт лежить в землі, дощами, снігом, талим снігом ущільнюється, під вагою ущільнюється, він має таку от щільність. Але якщо ми викопуємо пісок, ми його розрихляємо, застосовується коефіцієнт розрихління. Він для сипучих матеріалів 1,3. Це означає, що щільність рихлого піску, котрий ми з вами дістаємо, буде 1,6, ділимо на 1,3, ми отримуємо 1,23. Тобто в машині щільність піска буде 1,23 тонни на метр кубичний. Вважається це природня вологість. Що значить природня вологість? Це коли ви берете грудку, пісок в руку, зжимаєте, розжимаєте кулак, коли зжимаєте, вода не тече, і коли ви розжимаєте, грудка тримає форму. Оце природня вологість. Десь там 15-20% виходить. Це природня вологість. Все. Тобто, якщо ми з вами придбали пісок, приїхала машина, нам вивалила кучу, ми можемо з вами поміряти п'ятно, так, простіше кубік орієнтировочно, да? Так, щоб от ви візуально поділили оцю верхушку на оці от місця, візуально поміряли, кубатуру, от лежить куча, ви так на глаз поміряли, да? У вас там, наприклад, вийшло 10 метрів кубічних, помножили на 1,23, от ми з вами знаємо, що нам привезли 12,3 тонни піску. Все, порахували, поміряли, да, все. А потім починається, так я ж вам замовляв 15 тонн, а ви мені привезли 12,3. А ви можете водію пояснити, як йому проконтролювати, що йому засипали 15 тонн? В кар'єрах вагів нема. Вибачайте, поставити ваги перед ділянкою, добре, ви мізки винесли водію, наступну машину він вам не привезе.
постачальник, котрий вам привіз пісок, і ви йому виносите мізки, і що він зробить наступного разу? У мене нема машини, чекайте. Або він скаже, вартість вище. Ну, наприклад, там коштує 5 тисяч гривень, а вам особисто, як особистому клієнту, він скаже 5500. Все. Або у мене машини нема. Мало того, він подзвонить своїм конкурентам, товаришам і скаже, знаєте, є така там, в такому посілку, вулиця Садова, номер 9, да? Там є такий клієнт Вася, не майте з ним справ. Або майте там на увазі і додатково накидуйте, бо мізки виносить. От, тому я вважаю, що воно того не вартує. Тобто можете порахувати, прикинути, але от коли приїжджає машина, а кузов повний, ну, для мене цього достатньо, наприклад, знання.